дія дивна сталася, Господь явив себе у силі, на землю Дух Святий послав, і учні, що зібрались разом, Він духом всіх там охрестив. Вони радіючи молились, народ розгублено глядів. Дух Святий, підбадьорить тебе, Дух Святий полікує тебе, Дух Святий попровадить тебе і мене. Дух Святий буде вчити тебе, Дух Святий наповнить тебе, Дух Святий нас на зустріч Христом підійме. Силу Божу задягнувшись, усі апостоли пішли звіщати війську про спасіння, людей до Бога привести. У чудесах, знаменах дивних Господь себе там проявляв. О, любий брате, сестро, нині чи Дух Святий ти вже прийняв? Дух Святий підбадьорить тебе, Дух Святий полікує тебе, Дух Святий попровадить тебе і мене. Дух Святий буде вчити тебе, Дух Святий наповнить тебе, Дух Святий нас на зустріч з Христом підійме. Дух Святий підбадьорить тебе, Дух Святий полікує тебе, Дух Святий попровадить тебе і мене. Дух Святий буде вчити тебе, Дух Святий наповнить тебе, Дух Святий нас на зустріч з Христом підійме.